просовують. Христос родився, Бог оплотився, ангели співають, царіє вітають, похрін вітають, мастирі грають, чудо, чудо повітають. Це 14-го дня Третьої Острової, потім ще послушав на каналі, сольніше дві практики дадуть мені вже і ми там на травень плануємо перші сольніше дві практики, збиваються це вже концерти замовляють, це туристична така, що буде там збиваються в тематичній. Нам ще цікава розвага, восени ганяються в цій локальній всюди греться, де Слови плеє мінині новини, речиста діва поробила син, Яслав зловили повні ж бигляти, спочив на сіні повне об'яти. Яслав зловили повні ж бигляти, спочив на сіні повне об'яти. А що там молодо? Ну я думаю, вам треба вже сумісний якийсь проєкт записувати. Вже є.